Віднедавна чи не кожен українець марить генератором, бо це гуркітливий помічник і трендовий подарунок року. На балконах і вулицях нині шум залізних агрегатів чути звідусіль. Вони допомагають і в побуті, і в бізнесі. Для одних необхідність, для інших небачена розкіш. Якими бувають, скільки коштують, чи дорогі в обслуговуванні, а найголовніше, наскільки безпечні у використанні, дізнавалася наша Ніколь Савченко. Оце наш генератор. Зазвичай він знаходиться у гаражі. Але коли потрібен, коли електропостачання немає, то ми викатуємо його на вулицю, бо так потрібно за правилами безпеки. Вмикається генератор дуже просто. Поворотом ключа. Олена до гуркоту генератора вже давно звикла. Говорить, у приватному будинку без залізного помічника важко. Придбали його ще 10 років тому. Генератор потужний, потягне кавоварку з мікрохвильовкою і пральну машинку з духовкою. Та все ж гуркітливий агрегат намагається не перевантажувати. Так і безпечніше, і дешевше, говорить Олена. Зараз ми за рахунок генератора можемо забезпечити 2 котли газових, 2 холодильники стаціонарних, морозильна камера, 2 камери. Ну і телефони, вживлення усіх гаджетів, зрозуміло, телевізори. Все це забезпечується, гаряча вода. А ось власниця салону краси Юлія купила генератор недавно. Завчасно про залізного помічника не замислювалася. До останнього сподівалася. Відключення світла ненадовго. Та напередодні новорічних свят все ж таки вирішила підстрахуватися. Неможливо працювати в умовах, коли немає світла в салоні, тому що потрібно завжди світло, щоб бачити, що я роблю, підключати електроприбори. Він бере тільки мій фен, плойку і мінімальне світло. Генератор – коштовна річ, тому обирати його треба з розумом. Щоб і зайвого не витратити, і потреби задовольнити, радять фахівці. Агрегати бувають бензиновими, дизельними, інверторними. Зі стартером та без, з різною кількістю розеток. Однофазні та трифазні, коли струм розділений на 3 потоки. На сьогоднішній день одні з популярних, скажімо так, стали інверторні генератори. Вони більш легкі, більш економічні і дають чисту синусоїду. Чиста синусоїда – це чистий, скажімо так, струм, який йде до газового котла, і газовий котел запускається і добре працює з інверторними генераторами. Генератори бувають різні за потужністю. Так, для дому зазвичай достатньо 2-3 кВт-ного. А ось підприємцям краще обирати більш дужого помічника – від 3 кВт і вище. Важливо, не можна купувати генератор з показниками максимальної потужності. Якщо нарахували енергопотреб на 2 кВт, треба брати генератор з запасом на 2,5. По витратам палива обичні генератори бензинові беруть дето 500 грам на кіловат, дизельні беруть 300 грам на кіловат. Соответственно, ви умножаєте, якщо у вас дизельний 3-кВт, він у вас бере 900-950 грам в час. При повній нагрузці. Більш вигідні дизельні та інверторні генератори, говорить фахівець. Але такі помічники дорожчі. Їх краще купувати для постійного користування. А для кількагодинної, нещоденної роботи достатньо й бензинового, додає Віктор. Ціна, беріть грубо, 2 кВт від 15 до 20 тисяч, 3 кВт от на сьогоднішній день, 3 кВт дето 20, 22, 25 тисяч гривень. Дизель набагато дорожче, десь може і в половину, і в 2 рази будь дорожчий. Та залізний помічник має бути не лише економічним, а й безпечним. Інакше замість світла і тепла подарує отруєння чадним газом. Перші симптоми – це найперше у людини з'являється головний біль, нудота, блювота, запаморочення, нарешті втрата свідомості. Щоб надати першу допомогу, це перше, що повинні зробити оточуючи, це винести постраждалого на чисте повітря. А щоб не довелося надавати медичну допомогу, треба дотримуватися простих правил безпеки. Купуйте лише сертифіковану продукцію, виготовлену на заводах. Генератори необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісами, або в окремому технічному просторому приміщенні, яке має свою вентиляцію або добре провітрюється. Під час підключення генератора до споживачів необхідно дотримуватися інструкції виробника. Не можна підключати генератор і розетка в розетку. Тоді з обох боків виникає напруга. І взагалі, краще доручити підключення генератора досвідченому електрику. Наголошують і фахівці, і рятувальники. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».